Для каналу «Зимагро», пан Андрій, підкажіть, що тут відбувається, що за захід? У нас же земельний канал, то підкажіть свою думку. Моя думка така, що сюди прийшли люди, які болить серце за нашу землю, за наше національне багатство. Тому ми зараз знаходимося біля Конституційного суду України і чекаємо результат їхніх засідань. Ми розраховуємо, що буде негативне. А вони зараз засідають? Ви перша людина, що про це сказала. Дякую. Юля Тимошенко виходила, розказувала, що там перерва у них, там все інше. Ой, жіночка впала. Зрозуміло. Обережніше. Получається так, що сурмлять там на трибуні, розказують багато, вроді би, і правильних слів, вроді би, і деколи, і ні. Мені заключається в тому, що нашу землю в жодному разі не можна продавати. В жодному разі. По-перше, треба, щоб щось проводити, будь-які дії, треба навести конституційний лад держави. Треба, щоб суспільство стало більш освіченим. Треба проводити дуже велику працю з людьми. Треба багато створити ініціативних груп, патер громадам. Ті про всі причини, тому що кожен з представників джерела влади, тобто народ, і як їх представники в виді державних органів влади, органів місцевого самоврядування, ніхто не знає Конституцію України, як її реалізувати, втілити в життя. Навіть не то, що не знають, ніхто цим не займається. Ну і болить, чесно, і за цього дуже сильно болить, особисто мене, за те, що відбувається представниками нацменшин. Зараз є спроба продати чи виставити на продаж українську землю. Тобто, понятно, що вони не зацікавлені в збереженні територіальної цілісності, суверенітетові, їм лиш би заробити і розпродати всім тим, хто націлений. Росія націлена на нашу територію, Америка, Європа націлена, Ізраїль націлений тут також на територію України, на сході України на початку, створити новий Єрусалим, а в частності об'єднати з Кримом, з Росією, з територією Росії і побудувати Хазарський Каганат. Можливо, це все абсурд і чийсь вимисел. Ну давайте подивимося, хто у нас при державі знаходиться, в Україні. Хто по національності в Україні, так і в Росії знаходиться. Там при владі немає русських. Там є, ну, під предлогом чи під скритими фаміліями українськими, русскими представники інших національностей, які вдівають в нашому випадку вишиванки, які розмовляють українською мовою, але думають вони не по-українськи і розраховують вони не як українці. Дякую. Я в принципі накинув ряд.